У чернігівських багатоповерхівках, які обслуговує облтеплокомуненерго, влітку можуть відключити гарячу воду. Як розповів Суспільному міський голова Владислав Атрошенко, через відсутність лімітів теплопостачальне підприємство може залишитись без газу. У нас гаряча вода може бути відключена з дуже багатьох причин. Основна причина сьогоднішнього дня – це відсутність лімітів на газ. Тобто НАК «Нафтогаз» може не дати газ генеруючим суб'єктам. Друге питання – це технічний стан сьогодні і мереж, і всього, що є. Зараз ми обговорюємо це тільки наявність лімітів. Наявність підключення або відсутність лімітів залежить від рівня сплати і рівня заборгованості перед НАКом. Рівень заборгованості перед НАКом сягає сьогодні більше 100 мільйонів гривень. Значить, чомуся виникла заборгованість? Це треба розбиратися Міненерго разом з НАКом, і в цій заборгованості, в першу чергу, є причина – це сукупність регулюючих актів, які в економічних реаліях працювати не можуть. Ой, це ужасно. Ну як це без гарячої води? Іменно, пусть зимою навіть без води, я представляю, ну літом без води. Когда на улице жара и гости приезжают, с маленькими, вот внучка приедет и с маленькими детками. Ну это ужас. Это ходить с кастрюлями, греть воду. Это в каком веке живем? У нас 4 речки и озеро есть. Вы что, не чули, что пляж открывает? Все, все утром сегодня рассказали по телевизору. Пляж, песочек завезут свежий. Зачем нам горячая вода? Это мы так жирно живем в Чернигове.